Відкрили пункт прийому візових анкет до Польщі у Тернополі 20 січня минулого року. Тож уже рік тернополянам, аби отримати польську візу, не доводиться їхати у Львів. Знаходиться пункт на вулиці Танцорова, 14. Щомісяця тут подавали анкети від 500 до 5000 людей. Пік активності припав на липень, серпень та жовтень. Подібні пункти прийому анкет діють також у Львові та Івано-Франківську. Відкриття пунктів прийому анкет у Тернополі, Львові та Івано-Франківську для польської дипломатії – це експеримент. На цей досвід опираються при створенні наступних візових центрів в Україні. Може, не всі задоволені, але та 41 тисяча людей, напевно, задоволені. А ще кілька тисяч, які отримали тут інформацію для залагодження своїх справ, також задоволені. У пункті прийому візових анкет працює 9 віконець. Це дозволяє зменшити час очікування до 5 хвилин. Роботу пункту постійно вдосконалюють. З вересня зареєструватися на подачу анкети можна як телефоном, так і з допомогою сайту. Головна мета – надати більше місць і зробити простішим процес реєстрації на подачу документів. Що ми помітили? Завдяки сегрегації цієї бази ми прийняли більше заявок і більше людей. І більше людей могло записатися на подачу документів. Роботу пункту прийому візових анкет до Польщі підтримує обласна та міська влади. Зважаючи на те, які культурні, економічні і інші зв'язки у нас сформовані із Польщею, із воєводствами Польщі, я переконаний, що вони будуть лише розвиватися, і в тому числі завдяки зусиллям центру. Реєстрація через сайт, отримання елементарної смски, коли тобі призначена черга, тобто це дійсно сучасні європейські норми, форми роботи, які нас дуже позитивно стимулюють в інших співпрацях. Сьогодні цей візовий центр допомагає тернополянам отримати не лише польську візу, а шенген-візу, яка є можливість переміщатися по всій Європі. А це ще раз підкреслює, є свідченням того, що тернополяни хочуть жити в цивілізованій Європі, а Польща, власне, є справжнім адвокатом України в Євросоюзі.